Житель Чорноморської об'єднаної територіальної громади Олександр Фікс говорить, коли ставком почало користуватись товариство з обмеженою відповідальністю «Юг-Аквапром», риби у водоймищі поменшало. Шлюзи, тут ж не було ось цієї землі насипаної. Це вони вже самі позасипали, позакривали. Тут вода проходила, чисто вода проходила. Тут глибина отака була по кругу. А зараз вони все позасипали, ні сюди, ні риба, ні заходи, нічого. Ставок у селі Андрієва Зоряне – верхня точка Березанського лиману. Ми бачимо, що тут відбувається господарська діяльність. Це перегороджувальні шлюзи, які сьогодні, ви бачите, рівень води в природному водоймищі – це Березанський лиман, і в ставку. В природному водоймищі рівень нижчий. Тому сьогодні виникає проблема нересту риби, тому що сюди вона заходила завжди з Березанського лиману. Це перше. Друге, сьогодні місцеві жителі не можуть мати вільного доступу до цієї території, яка по незрозумілим причинам і по незрозумілим для нас документів якоби орендується. І за цю територію наша сільська рада має 260 гектарів цієї території, жодної копійки від товариства «Юг-Аквапром» не заходить. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юг-Аквапром» Віктор Жуковський говорить, дамбу будувало не його підприємство, а закриті шлюзи – захист від заходу риби з лиману. Щоб риба не заходила. Якщо вода через верх піде, то риба не піде сюди. І все, рибінспекція до мене не буде діла мати. Рибінспекція сказала, що якщо буде заходити риба оттуда, будете наказані. Я захистився. У державному підприємстві рибного господарства Миколаївської області ситуацію не коментують. У підприємства «Юг-Аквапром» відсутній дозвіл на спецводокористування, за що подавали позов до суду, говорить Микола Мацуєв, старший державний інспектор з охорони навколишнього середовища Державної екологічної інспекції. Одним з рішень була відсутність договору на спецводокористування згідно з водним кодексом статті 49.52 при оренді водного об'єкту. Необхідний договір на спецводокористування. Зі слів керівництва «Юг-Аквапрому», вони кажуть, ми воду не забираємо. Там є дамба, і коли вода підіймається у морі, вода заходить у лиман або з лиману йде до моря. Тобто дозвіл, як ви розумієте, повинен бути. Микола Мацуєв говорить, саме у дозволі на спецводокористування має бути вказано, куди та як має проходити вода. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Тому дозвіл на спецводокористування він прописує режим цього водного об'єкту. Тобто, куди йде вода, куди виходить, звідки з'являється там взагалі. Еколог Олег Деркач говорить, перекрита дамба наносить чималої шкоди усьому Березанському лиману. Припинився водообмін. Почастішали випадки там цвітіння води, заморів, загибелі риби. Риба почала хворіти. Екологічний стан водойми погіршили суттєво. І зараз він, ця криза тільки поглиблюється. Є перспективи, але потрібно щось зробити з таким от захопленням самовільною цією діяльністю. Потрібно, щоб це була, скажімо, якась державна політика по відношенню до цього, щоб було басейнове управління, а не якась приватна там компанія чи фірма захопила територію і робить, що хоче. Розгляд справи за позовами Держекоінспекції та Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 щодо діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Юг-Аквапром» тривають. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина.